Недоторканність, новий уряд і низка інших кадрових призначень. Результативна ніч у нового парламенту. 250 мільйонів доларів для українського війська. Пентагон схвалив військову допомогу Києву. Завадила стихія. Дональд Трамп не поїде до Польщі через ураган, який насувається на південь США. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Процес обміну полоненими триває. Інформація про його завершення не відповідає дійсності. Так, в Офісі президента прокоментували новину, яка усю ніч не давала спокою представникам мас-медіа. Мовляв, до України вже вилетіли українські моряки та інші бранці Кремля. Через цю звістку від самого ранку в столичному аеропорту чергували кілька десятків журналістів. Серед них був і Руслан Сміщук. Аеропорт імені Сікорського. Перші кореспонденти почали прибувати сюди ще на світанку. Близько 7 ранку тут з'являється секретар Ради нацбезпеки України Олександр Данилюк. Журналістам сказав, що приїхав на рейс, бо летить з робочим візитом за кордон. Коментувати питання звільнення ув'язнених відмовився, але не заперечив, що обмін очікується сьогодні. Ми будемо коментувати, коли це відбудеться. Ну давайте трошки поважати. Добре? Це сьогодні станеться? Обмін відбудеться? Сподіваємося. Сьогодні не буде? Сподіваємося. Журналістів більшало. За кілька годин на литовище приїхали рідні полонених моряків. Спілкуватися з кореспондентами не захотіли. Ми так само, як ви приїхали. Щоб тут не натіряли сознання люди. Також в аеропорту з'являються і перші небайдужі. Чекають на бранців з квітами. Хотіли бати Сінцова. Особисто. Це квіти для нього. Я кажу, люблю справжніх чоловіків. Батько одного з бранців, старшого лейтенанта Василя Сороки, каже, сьогодні родичі полонених приїхали із власної ініціативи, не мали сил чекати у невідомості. Нас ніхто сюди не запрошував, ми приїхали по виклику батьківського відчуття, що треба їхати, але, на жаль, це все казалося фейком. Про те, що хлопці вже в Україні, що вони на обміні, яка нам інформацію не підтвердила. А що кажуть вам? Нам ніхто нічого не каже, ми ще ні з ким не спілкувалися. Зараз спробуємо з кимось зв'язатися, їхати в Київ, але з Києва виїжджати не будемо, тому що сподіваємося, що це буде сьогодні, якщо не вечором, то вночі. Будемо залишатися в Києві, доки не дочекаємося хлопців. Крім того, росіяни, ув'язнені в Україні, яких буцімто планують обміняти на українців, і далі перебувають в СІЗО. Їх нікуди не переправляли. Про це інформує їхній адвокат Валентин Рибін. Він припустив, що обмін взагалі можуть відкласти на 3 вересня. Це по состоянию на сьогодні на утро, 9 часов, я в Полтаві, по дорозі в Дніпропетровськ. Ніхто нікуди не летить. Всі громадяни Російської Федерації, а також громадяни України, які планують прийняти участь в обміні, знаходяться хто в пункті збору, а хто в містах предварительного заключення, либо відбування наказання. Із Росії в Київ ніякий самоліт не вилітав. Інформацію про сьогоднішнє звільнення політв'язнів Кремля спростували в Офісі президента України. Там наголосили, щойно з'являться конкретні дані, буде офіційне повідомлення. Аналогічну заяву оприлюднили і в СБУ. Коли точно проведуть обмін, так і залишається невідомим. Руслан Сміщук, Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер». Нові прем'єр, голова Верховної Ради, генпрокурор та ціла низка інших кадрових призначень. Перше засідання Верховної Ради тривало до пізньої ночі і було дуже результативним. Депутати навіть встигли проголосувати в першому читанні за зняття недоторканності. Подробиці в нашому сюжеті. Кандидатура на посаду спікера Верховної Ради була лише одна – голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. За нього і проголосували. Я сподіваюся, що ми дійсно будемо парламентом, який буде працювати на інтереси держави, незважаючи на політичні амбіції, незважаючи на іноді особисті інтереси, і що ми війдемо в історію як парламент, який зміг об'єднати державу Україна. У перший день роботи парламенту ледь не першочергово депутати взялися комплектувати уряд. Призначили прем'єр-міністра і перших його підлеглих. Новим очільником уряду став Олексій Гончарук. Його кандидатуру запропонував президент Володимир Зеленський. Підтримали 290 депутатів. Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Потрібно для початку дешеві ресурси. У нас дуже дорогі ресурси, нам не вірять як країні.
Вже цього року може знижатися відсоткова ставка за кредитами. Люди почнуть робити бізнес. Це може запустити будівництво і промисловість. Дешеве кредитування – це одна з тактичних цілей, які ми поставимо перед собою найближчим часом. Міністром оборони обрали Андрія Загороднюка, колишнього керівника проєктного офісу реформ Міноборони. Міністерство закордонних справ очолив Вадим Пристайко, у відомстві працює з 97-го року. Був заступником міністра, а ще головою місії України при НАТО. На посаді міністра пообіцяв дотримуватися курсу на ЄС та НАТО і зробити все, щоб наблизити мир на Донбасі. Ми зможемо відкрити нову сторінку мирного процесу. Якщо процес піде далі, будемо шукати і будемо думати над наступними кроками. Над модальністю повернення людей до мирного життя, проведення виборів, амністії, зняття торговельних обмежень, відновлення повного контролю над нашими кордонами. Зараз не так важливо, як ми це будемо робити, чи через запрошення миротворчої місії, чи шляхом виконання Мінська. Критично важливо інше. Ми маємо на це півроку. Також депутати проголосували за нового очільника СБУ. Ним став Іван Баканов, який до цього виконував обов'язки голови СБУ. На президентських виборах був керівником штабу Володимира Зеленського. Нині пообіцяв провести демілітаризацію Служби безпеки і реформи в цілому. Нам потрібно буде ухвалити новий закон про Службу безпеки України. Закон, який усуне деструктивну конкуренцію між правоохоронними органами. І я дуже сподіваюся, що після прийняття цього закону служба запрацює з новою силою. Ми повинні стати технологічними, швидкими, потужними, але невеликими. Верховна Рада також призначила новий склад уряду. До нього увійшли голова та 17 міністрів. Встигли затвердити і перелік та персональний склад профільних комітетів нового парламенту. Загалом їх 23. Переважно більшість з них очолили депутати від партії «Слуга народу». Анастасія Старовойт, Олена Зоріна, новини, телеканал «Інтер». США підтримують новий український Кабмін. Привітання новопризначеному уряду на своїй сторінці у Твіттері залишив Курт Волкер, спецпредставник Держдепу з українських питань. Він запевнив прем'єра і міністрів у підтримці просування реформ та прагненні до відновлення територіальної цілісності України. Також Кабмін із призначенням привітали у Франції та Швеції. На Донбасі не вщухають обстріли. Попередньої доби бойовики 17 разів порушили режим припинення вогню. Окупанти атакували із БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, повідомили у штабі об'єднаних сил. Особливо напруженою видалася ситуація біля Зайцевого, Луганського, Водяного і Мар'янки. Втрат в українському війську немає. Про ситуацію на передовій – репортаж Ігоря Левенка. Ця стела із назвою міста Авдіївка вже стала символом цієї війни. Ще взимку там були усі літери. Зараз ви бачите, ось вони, наслідки руського миру, так само і в місті. Із року в рік там стає усе більше зруйнованих будинків і все менше мирних мешканців. На передових позиціях у районі Авдіївки відносне затища. Армійці такий стан називають ні війни, ні миру. В тому і є особлива небезпека. Тиша розслаблює, а прилетіти може будь-якої миті. То він зараз слухає? Это они подрывают, делают позиции себе. Дают сейчас во время перемирия, дают время строиться. Ворожі позиції як на долоні. Армійці кажуть, ще днями там висів прапор. Зняли. Ймовірно, у супротивника відбулася ротація. Хлопці констатують, тепер на тому боці пожвавилася активність снайперів. Така робота потребує неабиякої підготовки. Це не якийсь там поселковський шахтер там, або маршрутчик, розумієте? Шахтарів і трактористів у стані ворога шукати не треба, кажуть бійці. Ось Дмитро, родом із Турецька. Третій рік захищає Україну від зайд, а до того 8 років працював шахтарем. Сидів вдома, там обстріли, то все, ну і пішов в армію теж. Надіятися будемо, що закінчиться все це скоро. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». Україна закриє небо над Чорним морем. Два дні, сьогодні, завтра, на полігоні Збройних сил на Одещині триватимуть ракетні стрільби. Тому польоти авіації тимчасово зупинять, повідомили у Міноборони. У квітні цього року такий вишкіл уже проводили. Тестували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М» та комплекс крилатих протикорабельних ракет «Нептун».
Пентагон схвалив військову допомогу Україні. Експерти проаналізували програму і дійшли висновку, що виділення 250 мільйонів доларів необхідне. Про це з посиланням на власні джерела повідомляють американські ЗМІ. Напередодні вони сповістили, що президент Дональд Трамп доручив переглянути доцільність фінансування системи безпеки в Україні. Виділення чверті мільярда доларів Києву у поточному році підтримав Конгрес США. Бюджетні проекти на 2020 рік, які нині саме розглядають конгресмени, передбачають збільшення підтримки України в оборонній сфері до понад 700 мільйонів доларів. Дональд Трамп скасував візит у Польщу. Запланована зустріч з Володимиром Зеленським не відбудеться. Глава Білого Дому змінив наміри з огляду на ураган Доріан, що насувається на південне узбережжя США. У Варшаві Трамп мав взяти участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці від початку Другої світової та зустрітися з українським колегою. Візит планують організувати в найближчі місяці. Усі ресурси федерального уряду спрямовані на протистояння урагану. Я вирішив відрядити віце-президента Майкла Пенса у Польщу цього тижня замість мене. Циклон Доріан може бути серйозною проблемою, тож мені важливо залишатися тут. Україна, Польща та США на суботній зустрічі у Варшаві підпишуть угоду про безпеку постачання газу. Про це повідомляють у польському уряді. Документ стосується співпраці в царині реформ українського енергетичного ринку, інфраструктури зберігання та експорту американського зрідженого газу, а також імпорту природного газу до Польщі. Напередодні тамтешня енергетична компанія заявила, що продаватиме Києву регазифікований скраплений природний газ, який закуповує у Сполучених Штатах. Вже у листопаді американський танкер доправить до польського терміналу, а далі його прикачають в Україну. Рятувальники закінчили розбирати руїни будинку, що ввалилися у Другобичі. Поліція встановлює причини надзвичайної події. Напередодні затримали двох комунальників, які мали відповідати за стан будівлі. Нагадаємо, один з під'їздів чотириповерхівки завалився в ніч проти середи. Семеро мешканців зазнали травм, вісім загинули. Їхні тіла знайшли під уламками. Мешканці, звичайно, нижніх поверхів отримали, як нам казали попередньо судмедексперти, травми несумісні з життям. Більшість відселених мешканців – родичів. 20-х місцева влада поселила в гуртожитку та готелі. Марія Макар майже добу не відходила від будинку. Я мучаюся, не можу, я привикла до своєї хати. Я не знаю, як мені жити далі. Стільки людей загинуло ні за що. Рятувальники попереджають, можуть обвалитися бокові стіни, тож забирати речі з квартир людям дозволяють по черзі. Власники квартир кажуть, тріщини в будинку з'явилися після ремонту в магазинах на першому поверсі. Люди неодноразово зверталися до комунальників, та вони не реагували. Підвал, розумієте, от вона, то там стояла вода по кісточки. Там було все, розумієте, руїна, там все повалилося. От коли тут будували чи цей перукарню, наприклад, то в квартирах були тріщини. У поліції порушили кримінальне провадження за трьома статтями. Одна із них – службова недбалість. Затримали двох працівників комунального підприємства, які відповідали за ремонт будинку. Даним особам буде оголошена підозра і слідчий звернеться в Другобицький суд для міри запобіжного заходу. Чому комунальники не реагували на звернення мешканців, у міськраді пояснити не можуть. Кажуть, про такі звернення не знали. Переконують, дозволів на перепланування приміщень першого поверху не давали. Я голова міста, який відповідає за місто з 2016 року, з кінця 15-го і до сьогоднішнього дня. На мій проміжок часу, коли було, ніяких дозволів на перепланування, на ніякі дозволи на зміну цільового призначення квартир не було. Зараз експерти оглядають уцілілі приміщення, вони і вирішать, чи можна повертатися людям до своїх осель. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. У Києві розпочався табірний збір для курсантів Національної академії внутрішніх справ. Як першокурсників знайомлять із обраною професією, бачила Іванна Ілліна. Це ситуація після футбольного матчу. Так навчають майбутніх поліцейських. Це були практичні заняття. Я була в ролі
телекомунікацій. Моє завдання було вести переговори з групою хуліганів. Складно, мені здається, в тому, що потрібно знайти якусь спільну мову з людьми іншими. Потрібно старатися пристосуватися. На базі навчально-наукового інституту номер 1 у Києві курсанти лише 5 днів. Нині тут триває табірний збір, який допоможе поліцейським адаптуватися до навчання і випробувати власні сили. Тут о 6 ранку у нас підйом, в 6:10 ми виходимо на зарядку, до 6:40 у нас зарядка. Дуже складно просто звикнути до цього режиму, пристосувати своє тіло. Надання домедичної допомоги, робота на масових заходах та оформлення ДТП. Саме ці вміння передусім освоюють першокурсники. Знайомлять студентів з професією на практиці. На даному пристрої зафіксовано 3 нулі. Це говорить про те, що даний учасник дорожнього руху керував транспортним засобом в тверезому. Ще один етап навчань – вогнева підготовка – один із найважливіших предметів. Навички, які насамперед мають опанувати курсанти – вчасно діставати зброю, правильно її перезаряджати та, власне, стріляти. Вчать холостінню. Чому приділяється йому багато уваги? Тому що це дає фізичну пам'ять працівнику поліції, не задумуючись застосовувати вогнепальну зброю в екстремальних ситуаціях. Зміла, вогонь! Цьогоріч до лав Національної академії внутрішніх справ вступили понад 700 першокурсників. Майже 300 з них – дівчата. Відбір, кажуть працівники академії, був жорстким. Втім, і не дивно, адже щоб стати правоохоронцем, потрібно мати неабияку витримку та підготовку. А це під силу не всім. Руки прижать. Вищено, барабан слухаємо. Іванна Іліна, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Чи зможуть невакциновані діти ходити до школи? Напередодні Дня знань батьки заявляють, що в навчальних закладах вимагають довідку про щеплення, як необхідну умову їхнього відбування. У столиці пускатимуть всіх учнів, але у деяких регіонах керівництво шкіли далі тисне на батьків. Тому тему продовжить Ольга Клюєва. Ірина, мати 2 дітей, категорично відмовляється робити їм щеплення. Адже в разі успадкування алергії, на яку страждає їхній батько, вакцинація може стати фатальною. Втім, у школі, до якої має піти старша донька, Ірині висунули ультиматум. Коли я зайшла до медсестри, вона відразу сказала, що вам потрібна форма 086 та 063. Це форма про щеплення, оскільки не щеплених ми не приймаємо. Це було усне розпорядження, нічим законно не підтверджене. Вимагати довідки про щеплення в багатьох школах та дитсадках почали цього літа. Після заяв очільниць МОЗу та Міністерства освіти про обов'язкову вакцинацію в дитячих закладах. Міністерки посилались на 15-ту статтю закону про захист населення від інфекційних захворювань. Однак таке тлумачення законодавства, на думку громадських активістів, призводить до дискримінації та порушення Конституції України. Листами, якимись рекомендаціями, дуже мутними з нормативно-правової точки зору актами, підштовхують місцеву адміністрацію, підштовхують директорів шкіл, підштовхують лікарів, медсестер до того, щоб вони влаштовували незаконний тиск і незаконну дискримінацію дітей. Після акції протесту в Києві батькам вдалося переконати столичну владу не перешкоджати нещепленим дітям відвідувати школу. За прикладом столиці, так само вчинили і в багатьох інших містах. Адже Конституція гарантує право на освіту, а забезпечити невакцинованим учням дистанційне або альтернативне навчання держава наразі не може. Це знову ж таки додаткові видатки з міського бюджету, які на початку року не були передбачені. Зараз дуже складно винаходити ті чи інші кошти, і є багато труднощів для імплементації. Таких нововведень. Відраховувати дітей ми не будемо, а аж до того часу, поки не здатні, будемо забезпечити їм якісь альтернативи види навчання. Тому 2 вересня всі зараховані діти йдуть до школи. Проте розслаблятися батькам невакцинованих дітей не варто. Наступного року в бюджеті планують закласти кошти на дистанційне навчання для тих, хто відмовляється робити щеплення. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов. Новини, телеканал «Інтер». Про допомогу просить родина маленької Катерини Пелін з Одещини. У дівчинки рідкісне генетичне захворювання. Про таких кажуть – дитина без обличчя. Наразі Катруся потребує складних операцій. З нею зустрілись і наші кореспонденти. У
Каті Пелін рідкісний синдром Тричера Колінза. Це вроджені порушення в розвитку щелеп та обличчя. Дівчинка вже пережила кілька операцій, зокрема, замість відсутнього слухового проходу їй встановили імплант. Зараз Каті 8 років, вона малює, займається музикою, дуже любить рідну школу, яку відвідує на рівні з однолітками. Ну, мальчики якісь такі, мальчики послушні, вони балуються, грають. Дівчики іграються спокійно, йдуть на вулицю мирно, ідуть мирно, розмовляють. Але цього недостатньо. Потрібно принаймні ще дві операції на очах та щелепах, щоб дівчинка могла нормально дихати, розмовляти і ковтати їжу. Лікарі мають повністю оновити деформовані кістки. Мені сьогодні операції. Ушки, зубки, щочки, глазик, лицо. Катя живе в селі у Сарацькому районі разом з бабусею та дідусем. Батько рано пішов з родини, а мама наразі на заробітках, збирає гроші на лікування доньки. Втім, самостійно родині ніяк не впоратися, адже на операцію за кордоном потрібні сотні тисяч гривень. Тому рідні звертаються по допомогу до всіх небайдужих. Так нам об'яснили, вони витягнуть їй підбородок. Дійсно, вона буде вже як би повноцінною, майже як всі. І не буде стесняться своєї внешності. Вона не буде прятатися вот так, знаєте, як сам. Вона вроде би бойова, але все одно вона чувствує. Вона росте і чувствує вот это вот неловкость її. Маленьку дівчинку підтримують у всьому селі, особливо в школі. Знають її як кмітливу і товариську дитину. Так. Так, їй треба допомогти, бо вона чудова дитина. Вона позитивна, вона живчик, вона молодчинка. Вона ще, можливо, нас колись ще здивує своїм талантом. А 8 вересня на підтримку Каті в Одесі на пляжі Ланжерон відбудеться благодійний заплив. Його організовують саме для того, щоб зібрати кошти на лікування дівчинки, подарувати їй щасливе дитинство. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоножин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. Допомогти дівчинці може кожен. Реквізити для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. У Флориді вже готуються зустріти буревій Доріан. Будівлі укріплюють мішками з піском. У Штати з сусідніх регіонів прикидають військових. Від середи Флорида у режимі надзвичайного стану. Населення запасається водою та харчами. Удару стихії очікують цими вихідними. Зараз Доріан вирує на Карібах. За прогнозами синоптиків, до зіткнення з американським узбережжям він сягне 4-ї категорії з 5 можливих. Щонайменше 7 людей загинули внаслідок повеней у Марокко. Через сильні зливи одразу кілька річок на півдні вийшли з берегів. Більшість померлих – глядачі футбольного матчу в одному з селищ. Їх раптово знесло потоками води. Ще 8 місцевих жителів зникли безвісті. Їх розшукують рятувальники. На півдні Марокко у цю пору року зазвичай сухо і спекотно. Рясні опади тут – рідкість. Сильний смерч пронісся над китайським містом Гуайсюн. Торнадо зафільмували місцеві жителі. 9 людей постраждали. Їх ушпиталили з легкими ушкодженнями. Вихор пошкодив понад 150 осель, зривав дахи, валив дерева і підіймав у повітря автівки. У Сполучених Штатах офіційно стали до служби космічні війська. Президент Дональд Трамп призначив командування нового 6-го підрозділу американських збройних сил. Його завдання – боронити інтереси США в космосі, перехоплювати та знешкоджувати ракети, запущені у напрямку Штатів. У складі цих військ 87 підрозділів. На їхнє утримання лише цього року виділено 12 мільярдів доларів. Смугасте поповнення у зоопарку Ліми. Там народилося трійко бенгальських тигренят, одне з яких – альбінос. Малятам уже майже 2 місяці, вони цілком здорові та активні. Білу дівчинку назвали Лімою на честь столиці Перу, а на клички для 2 інших дитинчат у звіринці оголосили конкурс. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних і до зустрічі у понеділок.